ресурси в них всі різні, але бажання в них одне – уникнути відповідальності. І саме мета ДБР – цього не допустити. І притягнути винних до відповідальності, незважаючи на їхні ресурси, посади та зв'язки. Я дякую за увагу. Шановні журналісти, зараз по одному. Пані Тетяно, а давайте ми зараз з журналістами, ми все ж таки це наш брифінг. По вашій службовій відповідальності за те, що ви працюєте на пана Петрова. Пані Тетяно, давайте поважати журналістів. Я є ініціатором. Дивіться, в нас сьогодні, ви мене слухаєте? Кримінальних справ проти Портнова. Пані Тетяно, у мене є три рішення суду, які зобов'язують пана Трубу почати досудове розслідування проти Портнова. Пан Труба не виконує рішення суду. Перед вами зараз стоїть людина, яка порушує закон і не виконує рішення суду. Тричі суд зобов'язав його почати досудове розслідування проти Портнова. Він не почав. Це особиста відповідальність службової особи, якому загрожує 3 роки відповідальності тюрми. Я принесла повідомлення про злочин, ваш злочин вам, пане Труба, тому що, на жаль, така от система, що я про ваш злочин повинна писати повідомлення вам, що ви не виконали закон і тричі не виконали закон, тричі не виконали рішення суду і не внесли в єдиний реєстр досудових рішень моєї заяви проти Портнова. Це раз, будь ласка, беріть. Друге, я принесла ще одне повідомлення про злочин Портнова, а також Богдана, це нинішня висока посадова особа. Бо ДБР у нас зараз, знаєте, намагається дистанціонуватися від того, щоб насправді розслідувати резонансні злочини. Так от, я принесла повідомлення про злочин Богдана і Портнова. Цей злочин полягає в тому, що 3 мільярди державних коштів завдяки їхній схемі були скеровані в інтересах Міністерства оборони Росії. Це дуже серйозна справа. До речі, там дуже багато фактів. Це повідомлення на 7 аркушах про злочин. Я теж передаю їх пану Трубі, щоб він вніс досудове розслідування, щоб мені знову такі особисті питання. Щоб йому знову таки не треба було мені йти в суд. Сьогодні, мабуть, ваш брифінг, так? Да? Тому я передаю цей заяву про злочин Портнова і Богдана пану Трубі. Я, чесно кажучи, дуже хочу, щоб він подивився знову такі мені в очі і пообіцяв, як минулий раз, що він порушить справу проти Портнова. А він мені, до речі, минулий раз дивився такі очі і прямо говорив, що якщо до нього буде заява, розслідування проти Портнова, звичайно, буде. Звичайно, в нинішній ситуації в країні, коли Портнов нас фактично курує ДБР, курує всю каральну систему, я боюся, що пана Труби не вистачить сміливість виконувати закон. Це набагато важче, ніж переслідувати людей, які захищали своє людину, навіть на звук прізвища, переслідувати Пашинського, у якого є особиста помста від Портнова, який захищав свою дружину від п'яного збоченця. Звичайно, це набагато легше зараз пану Трубі в даних умовах цим займатися. Пані Тетяно, давайте ви не будете забирати час, ми все ж таки.